Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося модельку від виробника XO Land Rover Discovery 4 2010 року. Це в нас моделька Дублінського аеропорту рятувально-пожежна машинка. Вона запакована в такій коробці. З написами всіма, пише, що ліцензію мають на марку цю, на логотип. Ось така коробочка. Тут всі дані XO. Написи. Пише, що зроблена в Китаї. Тут логотип Land Rover на боксі. Вона в коробці і в боксі. Тут бокс трішки тріснутий, але це не страшно, тому як я в боксі не буду зберігати її. Вона буде в мене стояти на полишці. Давайте розкриємо її, глянемо. Land Rover Discovery виробляється компанією Land Rover з 1989 року. В 2009 році нове четверте покоління абсолютно універсальних семимісних автомобілів Land Rover отримало назву Discovery 4. Ось в такому боксі. Заклеєний скотчем. Знизу такі гвинтики з чотиригранним вирізом, з трикутним таким. Ось. Основним достоїнством Discovery 4 став новий дизельний двигун за двома турбокомпресорами і скорочення викидів CO2 на 10%. При цьому збільшилась потужність на 29%. Ось такий Land Rover Discovery 4 ми зараз і подивимось. Він на такій підставці з логотипом XO. Ось тут є напис Land Rover Discovery 4 2010 року. Дублін аеропорт, пожежно-рятувальний сервіс. Ось такий досить гарний Land Rover, такий яскравий колір гарний. Він мені сподобався. Зроблено дуже якісно. Всі світлоприлади, там фари, габарити, світлова сигналізація ось тут, на бампері ось тут протитуманні фари, це все окремі детальки йдуть. Ось фари так гарно розділені, ось видно поділ фар. Напис Fire, пожежна. Знаєте, тут оця решіточка для вентиляції, також окрема деталька йде. Тут щітки лобового скла, також вони окремі детальки, такі тоненькі, делікатні, гарно зроблені. Тут сховані внизу, їх практично незамітно. Ось диски колісні гарно пророблені з прорізами. Та навіть видно гальмівний диск і гальмівну колодку на диску видно. Досить гарно пророблено. Так само і на задньому диску видно сам гальмівний диск і колодочку видно.
Тут збоку різні написи, аеропорт, пожежна і так далі, які їм потрібні. Ручечки на дверях також окремі детальки. Ось тут. Так, задні стопи. І також гарно зроблені, розділені на сектори, червоний і білий задній хід, повороти, гарно так виділені, досить гарно зроблені. Тут є намальований номер, написи різні, сервісні їхні. Ось, бачите, як гарно пророблене все. Тут імітації кришечки бака. Такий лючок, кришечка. Так, всі вікна мають таку обводку чорною фарбою, що імітує гумові ущільнення. Досить гарно зроблені. Дзеркала, окремі детальки і наклеєна певно фольга, така блискуча імітація дзеркала. Салон також гарно пророблений, можливо буде видно, як там профарбована є коробка передач там, видно сам важіль, там різні ті букви, все профарбовано, так досить гарно видно. Кермо так гарно пророблено, салон видно, там ті всі кнопочки, там ті радіо, чи рації, все гарно пророблено. Можливо, спереду буде краще вам видно. Ось так. Салон чорного кольору весь. Гарно там срібним профарбовані всі ті детальки різні. Так, вгорі на даху є прилади світлосигналізації. Тут жовтий є і синього кольору. Тут 4 антенки є. Дуже гарно зроблений. Тут люк. Люк на горі, до речі, той люк окрема деталь. Так, він окремий. Ось такий гарний Land Rover. Так, зараз я зніму його з підставочки, ми подивимось знизу його. Так, давайте глянемо знизу. Так, ну, знизу, я б сказав, дно досить простеньке. Тут видно тільки газовидну систему. Вона профарбована срібним кольором. Запасне колесо тут є ще знизу. Тут самі ці глушники з отворами. Досить гарно зроблені. Є написи, пише Land Rover Discovery Made in China, масштаб 1:43 і логотип виробника XO. Ось такий досить гарний Land Rover. Давайте подивимось його ближче. We'll be right back.
Сьогодні у нас на огляді був Land Rover Discovery 4 2010 року. Це моделька, копія пожежно-рятувального автомобіля Дублінського аеропорту. До зустрічі!